Майже рік в Ужгороді на площі Поштовій ведуться ремонтні роботи. Капремонт тротуарів вартістю 1,5 мільйона гривень розпочали ще в травні минулого року. Тоді підрядники протягом кількох місяців знімали старе покриття, проводили підготовчі роботи, а згодом виклали бруківку вартістю без 100 тисяч мільйон на половині площі. Так як зробили там, то це просто ужас. Я вважаю, що наше місто достойно виглядає. Я погано чую. Працюю на хазяйстві, по-старому краще. Я не знаю, де наші дизайнери, де наші архітектори. І справді якість бруківки бажала кращого. Жителі скаржаться, ходити по ній було просто неможливо. Та й виглядала неякісно. В мерії подали до суду. Вже сьогодні на Поштовій знову ремонти. Нова стара бруківка демонтована. Привезли нову гранітну. Цього разу її якість в рази краща. Це вже, мені здається, другий етап. І перший недобре, і другий так на 3,5, а перший був взагалі на 2, а як довго, не знаю. Теж на все потрібно часу, нічого, як кажуть інколи, що не зразу Москва построїлась, тяжко сказати, звичайно, на все бракує коштів, але і так добре, що вони стараються. Задовго роблять це, тому що треба робити вчасно, я так думаю. Так. Добре, що стоїть така погода весняна, незважаючи на те, що Новий рік. Але я вважаю, що потрібно це робити своєчасно. Про терміни завершення робіт на Поштовій не беруться говорити і в міській раді. Все залежатиме від погодних умов. Адже не порушуючи добрі традиції ужгородські можновладці, всі ремонтні роботи чомусь розпочинають ближче до зими, а не до літа. Ужгородці кажуть, сподіваються, що бодай до початку весни на Поштовій зникнуть обмежувачі, купи будматеріалів, а натомість з'явиться приваблива для містян і туристів пішохідна зона.